Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. Зараз ми говоримо про таке. Як шукати безвісті зниклих? Алгоритм першочергових дій нам сьогодні розкаже його, власне, юристка, правозахисниця громадської організації «Правозахисна група Січ» Ксенія Онищенко. Пані Ксенія, вітаю вас. Вітаю вас. Скажіть, як багато наразі до вас є звернень по темі безвісті зниклих і цивільних, і військових? Дуже багато звернень кожного дня, від 3 звернень від родичів зниклих безвісті, як і військовослужбовців, так і цивільного населення, яке зникло на окупованій території. Щодо механізму пошуку зниклих безвісті, там трошки різниця порядок дій, якщо це цивільна особа, якщо це військовослужбовець. Тому я спочатку можу акцентувати свою увагу саме на військовослужбовців, які зникли безвісті, потім можу затронути, в принципі, ситуацію, що робити, коли зникла цивільна особа на підконтрольній території. Так, давайте тоді почнемо з військовослужбовців. Як взагалі законом регулюється цей статус? Чи регулюється і чи достатньо регулюється? Ну, в нас є закон про правовий статус осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. В квітні цього року було внесено додаткові зміни в цей закон. Там є є перелік осіб, які вважаються родичами, які можуть звернутися з заявою до поліції, до військових частин щодо розшуку зниклих військовослужбовців. Там він достатньо великий, можна подивитися цей і чоловік, дружина, і діти, і опікуни, і бабуся, і дідусі, і прадідусі, і рідні сестри, брати, і навіть подружжя, яке просто сумісно проживало і вели сумісне господарство, не будь-чи в шлюбі. Що, по-перше, треба зробити? Якщо ви втратили зв'язок з рідним військовослужбовців, які боронить країну, вам, по-перше, що необхідно зробити, звернутися до комісаріату. Зараз вони називаються Центр комплектування та соціальної підтримки за місцем свого проживання або за місцем призову військовослужбовця. Це без різниці. Звернутися безпосередньо туди, дізнатися інформацію, чи є якась наявна інформація, де служив, в якій частині служив. Якщо вони знають, де саме дислокувалась, наприклад, їхня частина чи їхній рота, взвод, то можуть вони вказати. Якщо не знають цього, то військкомати повинні самі цю інформацію витребувати у військовій частині. Тобто там пишеться заява від родичів про втрату зв'язка і про розшук такої особи. І вже військкомат, якщо в них немає інформації до цього, бо зачасту, в принципі, ця інформація може доходити від військових частин вже, яку надають військові частини до військкоматів, і вони вже повідомляють родичів про те, що особа зникла безвісті при бойових діях, наприклад. Також необхідно родичам звернутися до відділку Національної поліції за місцем свого проживання, написати заяву про розшук зниклого безвісті, і протягом доби формуються ці відомості, вносяться в єдиний реєстр зниклих безвісті, особі надається витяг з єдиного реєстру. Вона визнається потерпілою, родич зниклого безвісті військовослужбовця. І з цього моменту особа, яка зникла, набуває статус зниклої особи зниклої особи безвісті при особливих обставинах. Саме після написання заяви і внесення в єдиний реєстр цих даних Національної поліції. Якщо не вноситься в реєстр певний час, який термін має пройти, щоб внеслося? Доба. Протягом доби, 24 доби. Да. Ну, зазвичай з цим проблем немає. Національна поліція завжди реагує і реєструє такі заяви, вносить в єдиний реєстр, видає витяги. Тобто на начальному етапі немає проблем. Тоді, по ідеї, починається досудове розслідування? Починається розслідування уповноваженими на це органами.
Також родичам я раджу звернутися до уповноваженого з прав розшуку зниклих безвісті. На сайті є контакти, які можна з ними зв'язатися або за допомогою електронного адреси, або телефону, також написати заяву про зникнення особи. Є в нас Національне бюро також. В принципі, я зараз називаю ті служби, які особа зобов'язана, ну, їй, в принципі, в поліції можуть надати цей перечень інстанцій, органів, які, куди можна написати ще заяву про зникнення безвісті військовослужбовця, куди вона повинна написати. Але ж, якщо вони не отримають, можна там, я зазначу це. Є координаційний центр пошуку зниклих безвісті. І Національне інформаційне бюро також, там на сайті є сформоване вже звернення електронне, куди також вносяться всі дані про особу. Це також державні органи? Так, да, які уповноважені займатися розшуком. І зобов'язані? І зобов'язані займатися розшуком. Вони між собою взаємодіють. І якщо на якомусь, вони повинні обмінюватися цією інформацією, бо є єдина база, яка формується за допомогою Національної поліції, як сказала, єдина база зниклих безвісті. І вони вже повинні повідомляти інші органи, ці, які я зазначила, самостійно. Але щоб бути впевненим в тому, що інформація точно дойде до цих органів, то ми радимо самостійно родичам звертатися також до цих структур і підрозділів. І обов'язково звертатися до комітету Червоного Хреста, це міжнародна організація, оскільки може бути те, що людина не загинула, а потрапила в полон. І розшуком зниклих безвісті, які, можливо, залишились на окупованій території, потрапили в полон, займаються якраз міжнародні організації. Єдине з них є Червоний Хрест. Які ще додаткові відомості про людину, про військовослужбовця саме можуть допомогти? Родичі постійно повинні, я хочу наголосити на те, оскільки в нас є певна процедура і порядок, наприклад, дій певних органів, але родичі повинні самостійно також прилагати максимум зусиль і витребувати від військової частини, якщо вони повинні складатися акт спеціального розслідування про факт зникнення безвісті при особливих обставинах військовослужбовця. Він складається на кожного зниклого безвісті командиром військової частини. Інші витяг з наказу про зарахування до особового складу. На що це не потрібно? Для того, щоб в подальшому можна було, якщо особа є підтвердження того, що вона загинула при бойових діях, підтвердити потім в судовому порядку, якщо вона не буде відомості якихось додаткових, визнати її померлим військовослужбовцям. Бо є факти, що побратими бачили, як загинув військовослужбовець, він залишився, наприклад, на полі бою, його тіло не можна евакуювати з певних причин, але за процедурою він все рівно зараховується як безвісті зникла особа при особливих обставинах. Чому? Тому що в нас, на жаль, немає, як я зазначала, певних інструкцій, процедур, як командування повинно діяти і які факти повинні бути 100% для того, щоб особу після бойових дій, там, контрнаступу або ще щось, активних бойових дій, можна було визнати або такою, що потрапила в полон одразу, або такою, що загинула, якщо тіло не евакуювали, воно знаходиться, наприклад, на території бою. Немає таких процедур. Скажіть, будь ласка, такі інстанції, як військова прокуратура та СБУ, чи варто туди звертатися? До СБУ потрібно звертатися, взагалі ця інформація передається, але туди можна звернутися з заявою, чи не перебуває дана особа в полоні, чи вона не занесена в список полонених.
бо саме Службі безпеки України передаються інформація від міжнародних організацій, від Російської Федерації, які особи в них перебувають в полоні. Тому ця обмін інформації між державами йде. І може бути так, що вона може бути в списках полонених, і ця інформація може допомогти родичам в подальших діях і прикладати максимум зусиль, щоб вона була внесена в списки на обмін. Тобто там уже окремий статус полоненого? Якщо він, да, окремий статус полоненого, якщо його наявність на території агресора в Збройних силах Росії підтверджується той факт, що саме така особа в них перебуває в полоні. Є багато сайтів і ресурсів, де волонтери там ведуть якісь там додаткову інформацію, викладують списки там осіб на впізнання, наприклад. Я рекомендую в цих групах перебувати, щоб прослідковувати інформацію, але ні в коєму разі не надавати додаткову інформацію. Завжди перевіряти, що це за група, що це за волонтери. Бо якщо також я рекомендую до встановлення конкретних обставин зникнення безвісті родича військовослужбовця, ні в коєму разі в соціальних мережах не писати, де саме, бажаючи як корисно, да, якісь дії, писати, там пости викладувати, там мій чоловік, мій там син зник там в районі Херсона, села там такого-то, де стояла там механізована бригада такого-то, там вказати номер, особливо вказують, якщо й посаду там свого родича. Це ні в коєму разі не можна робити, оскільки якщо людина дійсно могла потрапити в полон, бо ця інформація ворогом дуже хорошо моніториться, і вона може, ця інформація, дуже нашкодити людині, яка є в полоні. Тому краще таку інформацію не публікувати, бо служби, які займаються розшуком, вони це роблять більш ефективно, більш професіонально, ніж ці хаотичні дії від родичів, які можуть просто нашкодити. Скажіть, будь ласка, які ще є проблеми в темі отримання, вирішення статусу безвісті зниклих військовослужбовців? Багато родичів звертаються з тим, що військовослужбовець зник безвісті при особливих обставинах, але за даними, які надає військова частина, він рахується як самовільно залишений частиною. Також з боку військових частин багато інформації, яку хочуть витребувати родичі, не надається. Наприклад, акти розслідування, факту зникнення безвісті, які можуть потім слугувати, я ж кажу, в суді, як доказом того, що людина могла померти при бойовому зіткненні. Це може бути і про те, що кожного дня дуже багато втрат і військові частини просто не встигають за законодавством, як передбачено, правильно і вчасно оформлювати ці документи. Законодавчо в нас є певна інструкція? Так, є певна інструкція. Кожного дня взагалі-то командири там повинні складати там списки безповоротних втрат, особ, які зникли безвісті, наприклад, надавати подальшому вищестоящому командуванню. Проводитися по кожному випадку розслідування спеціальне щодо підстав зникнення безвісті, встановлюються там, які проводяться там протягом місяця, протягом певного сроку, який вони визначають. І за результатами даного розслідування вже видається там акт розслідування, який може потім вплинути на подальші дії як родичів, так і дії самої частини. Я хочу наголосити на те, що за законодавством, яке я сказала, законом про правовий статус осіб, зниклих безвісті, при особливих обставин, родичі повинні також знати, що вони мають право на отримання грошових виплат щомісячних, які військовослужбовець отримував. Для цього їм необхідно написати заяву на командира військової частини, вказати всіх родичів, які мають на це право. І протягом всього часу особи, яка або перебуває в полоні, або має статус зниклого безвісті при особливих обставинах, ці родичі мають право на отримання цих грошових виплат.
Як часто доходить до суду такі справи по вашій практиці? Ну, дивіться, в суду можна встановити факт смерті, який настав в результаті бойових дій, військових дій, да, як законом передбачено, через 2 роки після закінчення військових дій, але можна і через півроку, якщо є чіткі докази, є підстави вважати, що особа загинула в результаті певних дій, там, в певний час. Для цього я й кажу, що необхідні оці документи з військової частини, і акт розслідування, і покази свідків, військовослужбовців, які були в той момент, коли стався там випадок, при якому військовий загинув. І це може слугувати підставою, щоб в судовому порядку встановити факт смерті військовослужбовця. І у нас трошки часу лишилося от стосовно цивільних. Да. Як багато людей до вас звертаються з приводу безвісті зниклих цивільних. І, власне, чи там кардинально відрізняється процедура, законодавство та практика судова? Там не кардинально відрізняється. Так, багато також звертаються родичів, які перебувають, які зникли безвісті на окупованих територіях. І вони звертаються з тим, що їм треба зробити. По-перше, це також звернутися або в СБУ, в Службу безпеки України за місцем свого проживання, або до відділку Національної поліції з заявою про зникнення цивільної особи. Якщо є факти того, що хтось може підтвердити, є фото, відео, можливо, там свідчення осіб, які бачили, як проходить там, є ж насильне викрадення особи, як до нас також звертаються, які бачили, що люди в військовій формі Російської Федерації примусово виводять, там саджають в машину, виводять в невідомому напрямку, і вже декілька часів немає цієї цивільної особи. Обов'язково в міжнародній організації, Комітет Червоного Хреста звертатися з заявами і викладати всю інформацію, яка відома щодо особи, яка зникла цивільної особи. Якщо інформація від Червоного Хреста підтверджується, то це вже є статус цивільного заручника, який утримується. З нашого боку також правоохоронні органи збирають цю інформацію, яка необхідна для розшуку зниклої особи на окупованій території. Я дуже дякую вам за інформацію. Ми сподіваємося, що всі близькі... Да. Об'єднаються, всі всіх знайдуть, і ми переможемо, ми вже перемагаємо ворог. Дякую вам. Дякую вам. Що в наших гостях сьогодні була Ксенія Онищенко, юристка та правозахисниця громадської організації «Правозахисна група Січ». Говорили про те, як шукати безвісті зниклих військовослужбовців та цивільних, власне, алгоритм першочергових дій. Також я хочу нагадати, що телеканал «Відкритий» до вас відкритий. На екрані ви побачите скоро наші соціальні мережі, номер телефону прес-центру. Будь ласка, чекаємо ваші запити. Знайомтеся з нашим контентом на наших платформах. Будемо раді почути зворотній зв'язок. З вами була Анна Грибанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».